З запуском нової фасувальної лінії компанія «Південмлин», що пускає продукцію під торговою маркою «Мірошник», почала новий виток розвитку, адже інвестиційний проєкт успішно реалізовано. Ми 2 роки працювали над цим проєктом і в цьому році його запустили. Це збільшує муку в меншій фасовці 10 разів, ніж було. І випускають до 100 тонн борошна на добу. Млин зараз працює на повну потужність. Продукція «Мірошник» відзначається високою якістю. Вона постачається у різні країни світу. Успіх компанії залежить від партнерських стосунків з агровиробниками, які поставляють сировину. Весь регіон Херсонської області, ну більше всього Новодроїцький, Генігівський район, це і Долинське, Хвостово Володимир, це і Мир, Іван Іванович Доценко, це і Супрун, Леніна, Олександр Денисович, це і Время, Черкашин. В цьому році працювали і з Продексімом Калихаєв Ігор Вікторович, зараз Одружеством з Черепахою Альбертом, Генігівський район. В принципі, херсонська пшениця, вона в цьому році, ну, мабуть, найкраща за 20 років існування цього підприємства, тобто нижче, ніж кліковина і білок 20% ми в цьому році не приймали. До дня професійного свята компанія «Мірошник» вітає партнерів зі святом. Аграрії у нас ризиковані люди. Ми їм побажаю, щоб у них був в маї дощ кожен рік, а коли вибирали урожай, було сухо. Вони, звісно, молодці, стараються. Єдине, що треба державі подумати над ними, якісь компенсації повинні бути. Десь може на зрошення, десь компенсувати гроші, тому що Херсонська область знаходиться в той зоні, де без водопостачання і без зрошування врожаю не буде. А так можна і 2 рази, і в 3 рази збільшити врожай. Я їм бажаю здоров'я, щастя, всього самого найкращого, побільше врожаю і дешевої ціни на пшениці.